Всім привіт! Вертаюся до тих, хто на даний час старається прожити в Україні, хоча життям ти особливо це не назвеш. Я би сказав так, виживати в Україні, то що під звуки сирени, під постійну якусь тривогу, постійно стараєшся допомогти іншим людям, допомогти Збройним силам України, волонтерам, всім іншим, хто старається вижити на цій території. І коли ідеш в магазин або в інший торгівельний заклад, ти дивишся, що ненароком ціни так піднялися на відсотки 20-30, то, чесно говоря, цього ахуєваєш. Шановні наші підприємці, я теж підприємець, всі ми стараємося торгувати, стараємося жити, тому що в кожної є сім'я, в кожної є потреби, в кожної є працівники. Але справа в тому, що якщо на даний час воєнний стан, то як мінімум не піднімайте ціни. Працюйте в тому форматі, який був. Це зараз не про заробити. Зараз про те, щоб країна жила і вижила. І це саме основне. А якщо ви думаєте заробити, чи там прив'язка, яка є десь до долара, може там комусь показали, що долар по 43, то тоді ви в одне місце за тим самим кораблем. Нормальні люди так себе не поводять. Нормальні люди дають можливість іншим вижити в даний період. Яна в даному випадку, от, в наш бізнес, я сів, і зі мною сів лише троє чоловік. Подумайте про це. Якщо у вас не виходить, або ви думаєте, що не отримуєте якийсь дохід, то не торгуйте тим товаром, почекайте деякий час. Закрийте свій бізнес. Але не будьте свиньми. Всі ми один єдиний народ, і ми стараємося вижити в цій країні. Краще є ті гроші, які 20-30 гривень, на яку ви націнили, на, скажімо, на якісь одиниці товару, або навіть яка там 2-3 гривні, я можу зекономити і дати на потребу армії. Будьмо людьми, і це давайте ними залишатися. Слава Україні, герої слава, до зустрічі, перемога за нами. Все буде добре. З Богом.